Запоріжанка Наталка разом з подругами на Закарпатті вперше. Альтернативу Криму підібрали, не замислюючись. Жінки ризикнули поїхати на відпочинок до Львова, а звідти і помандрувати Закарпаттям. Я із Запоріжжя, у нас Крим. На скоростной электричке 3,5 часа. Было ближе, конечно же. Теперь ситуация поменялась. Ну, наверное, да, обстановка. Надо открывать новые места, куда ехать, что смотреть. Ну, вот рада, что познакомилась, увидела. Очень рада. Дуже подобається. Туристів у Національному природному парку Синевир цього літа багато. І їм є, що запропонувати. На 42 гектарах угідь зосереджені чимало унікальних природних об'єктів. Міфічне гірське озеро, заповідні болота, праліси, реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Особливо зараз підвищений інтерес туристів до військових об'єктів, збережених з часів Другої світової. Це дзоти, вогневі точки та протитанкова загорода так званої лінії Арпада. Перший раз тут сподобалось, досить гарно. Є з чим порівняти. Красота неймовірна. Природа, чистий воздух. Дуже подобається. Продавець сувенірів на Синеверському озері пан Богдан веде свої польові спостереження за туристами. Каже, що цього літа багато людей, які вперше приїхали на Закарпаття. Серед них східняків не так багато, зате масово їдуть люди із центральної України. І більшість із них із загостреним почуттям національної свідомості. Що беруть? Найхітовіше – це в нас символіка українська, герби, прапора. Тризуби, магнітики, все, що є зображення з Синевіра, озера, в основному такі дерев'яні речі. Середня статистика відвідувань Національного природного парку Синевир у рік складає 40-45 тисяч туристів. Половина з них – іноземці, для яких комфорт – це передусім. Саме над вирішенням питань відповідної інфраструктури і працюють нині у парку. Щоб пішов сюди турист, я думаю, перш за все, створити умови для того туриста, щоб вони могли себе почувати і відпочинок їх був приємний на нашій території, не дивлячись, що природа вона гарна і красива, але для туриста деколи бувають забаганки, які треба їх на все, будемо говорити, не вистачає коштів, тому що зараз такий період, що ми можемо лише получати від держави на зарплату для будівництва, в нас майже їх немає. Попри військові дії на сході країни, майже у паралельному світі є мирне життя. І сьогодні воно зосереджено саме в Карпатах.